Я підтримую жителів нашого краю, молодь, студентів, яка вийшла сьогодні на майдани нашої області за підтримки євроінтеграції нашої держави. Звичайно, я не підтримую того, що сталося в ніч з п'ятниці на суботу на Майдані Незалежності в столиці нашої держави. Всі ви знаєте добре, що президент дав чіткі доручення Генеральному прокуратуру чітко розібратися і проінформувати, що сталося і з чиєї це вини, хто винен. І, звичайно, я переконаний, що виновні понесуть покарання. Давайте дочекаємося дійсної, реальної інформації про те, що відбулося в ту жахливу ніч. Звичайно, всі ми хочемо жити в Європі. Ми великий народ, ми велика держава, ми вже є сьогодні європейцями. Звичайно, сьогодні деякі політичні сили блокували обласну державну адміністрацію. Спочатку десь зранку не пускали працівників на роботу, але зрозумійте, ми не можемо зупинити в області життя. Попереду нас зима. І, звичайно, сьогодні ми все повинні зробити в першу чергу, щоб у людей було тепло, щоб у людей був газ, щоб у людей була електроенергія, щоб у людей була вода. І, звичайно, цілий ряд інших питань, над якими ми сьогодні маємо працювати. Коли ми будемо всі бастувати, коли ми не будемо працювати, а хто ж буде наповнювати бюджет? Звідки тоді платити заробітну плату нашим вчителям, нашим працівникам охорони здоров'я, культури, соціальна сфера, звідки виплачувати пенсії? Це всім повинно бути зрозуміло. Ми зробили вже за ці останні 3 роки чимало. Але я розумію, що це ще не все. Це початок. Попереду дуже напружена велика робота. І тільки разом, об'єднавши зусилля, ми зможемо перемогти. Кожний житель краю має право мати свою думку, підтримувати ту чи іншу ідею, ту чи іншу політичну силу. Це право кожної людини. Але я сьогодні закликаю робити все виважено, мирно, не провокувати правоохоронні органи. А в свою чергу я гарантую, що в області буде спокій і правоохоронні органи все зроблять для того, щоб був порядок.